початком чергової сесії Смілянської міської ради в урочистій атмосфері стипендії міського голови отримали обдаровані діти і молодь та провідні спортсмени міста. Також нагородили і наставників-стипендіатів. Кандидатури номінантів були обрані на комісії ще у січні. Грамотою Смілянської міської ради нагороджується Гордієнко Антон Сергійович за високі досягнення в міжнародних та всеукраїнських конкурсах, фестивалях, та якому призначено стипендію на період із січня до червня 2022 року. Такі ж сертифікати на стипендію міського голови отримали ще 29 юних творчо обдарованих дітей та спортсменів, а також їх вчителі та тренери. Ці винагороди вони будуть отримувати впродовж півроку. Дякую. Теплими словами привітав стипендіатів та їх наставників і міський голова Сергій Ананко. Ви наша гордість, дійсно. Дуже приємно, що ми маємо таких дітей обдарованих і в галузі мистецтва, і в галузі спорту, і в інтелектуальних видах спорту. Кожного, багатьох з вас я знаю особисто, мені дуже приємні досягнення на всеукраїнському рівні, так як у Поліни, на європейському рівні. Так тримати всім. Дякую педагогам, вихователям, тренерам за підготовку дітей. Миру нам всім, добра, благополуччя і процвітання вам та нашому місту.